Бульварна частина по вулиці Пограничній між вулицями Громадянською та 6-ю Слобідською обслуговується комунальним підприємством «Миколаївські парки». Інженер-дендролог Олена Недільська каже, таке обрізання може зашкодити насадженням. Проводить таку обрізку літом, період активної вегетації дерев заборонено. Чому? Тому що роботи проводяться літом, дуже стресові ситуації, висока температура воздуха, посуха. І виходить, що обрізка, ми знімаємо зелену масу дерева, дереву нема чим живитися, і потім згодом дерево гине. Недільська розповідає, обрізка була здійснена працівниками «Миколаївобленерго». Ми зрозуміємо, що нормативи, якими користувалися «Обленерго», підрозуміють, що відстань від крони дерева до лінії високовольтних ліній повинна бути не менше 5 метрів. Це понятно, це зрозуміло. Але такі роботи треба проводити в зазначений термін. Технічний директор «Миколаївобленерго» Михайло Білас говорить, обрізання крон дерев на ділянці позапланове. Це було відключення лінії напругою 150 тисяч вольт, яка живить високовольтну підстанцію, від якої заживлено більше 10 тисяч споживачів. Це була серйозна дуже ситуація, і там треба було екстрено реагувати, тому ми відреагували для того, щоб забезпечити надійне електропостачання. Білас каже, щороку підприємство звертається до балансоутримувачів з проханням проводити обрізку зелених насаджень у відповідності до правил охорони електричних мереж. На жаль, не всюди маємо ми доступ і вплив на розчистку, тому що є зелені насадження, які обслуговують відповідні установи, організації, міські громади, приватні домогосподарства. Ці зелені насадження повинні обрізати саме власники балансоутримувачі. Екологиня та начальниця відділу Державного екологічного нагляду природно-заповідного фонду та рослинного світу Миколаївської області Інна Кривко каже, інспекція постійно наголошує про важливість збереження зелених насаджень у місті, особливо у літній період. Якщо це планова обрізка, її варто проводити не у вегетаційний період. Тобто з кінця осені до початку весни, коли обрізка не так шкодить деревам. Також потрібно, щоб обробляти зрізи належним чином, зберігати по можливості форму дерев, з тим, щоб дерева розвивалися, щоб вони не загинули. Втім, Інна Кривко каже, і у вегетаційний період можлива обрізка дерев. У вегетаційний період, тобто в період активного сокоруху, проводять лише санітарну обрізку, тобто це сухе гілля, аварійні гілки, або ж, якщо вже ми говоримо про обленерго, то це, якщо виникла якась аварійна ситуація, коли треба негайно реагувати, то тоді вже да. Екологиня каже, важливо обрізати дерева правильно. Ми порадили все ж таки, щоб «Обленерго» зверталося до спеціалізованої організації, яка має кваліфікованих спеціалістів, які мають досвід у проведенні обрізки, з тим, щоб виконувати її правильно. І до того ж, відповідальними за належне утримання зелених насаджень, за збереження на об'єктах благоустрою комунальної і державної форми власності є балансоутримувачі. Богдана Будолуца, Роман Волинський. Суспільне новини. Миколаїв.